інформаційний підсумок суботи, 22 червня, у викладі кореспондентів Суспільного. У студії наживо Юлія Вознюк. Вітаю. 123 військовослужбовці Національної гвардії України строкової служби, з яких 15 за контрактом, присягнули на вірність українському народові. Разом з чоловіками присягу приймали 11 жінок. Новобранці служитимуть у військовій частині 30-28, яка дислокується у Калинівці. Так, вшанувавши пам'ять тих, хто загинув у роки Другої світової війни, 123 військовослужбовці присягають на вірність українському народу. Вступаю на військову службу і урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому. Даніель Батьо народився у Німеччині, нині живе у Львові. Після присяги вчорашній цивільний, а тепер військовослужбовець Нацгвардії, обіймає маму та слухає настанови. Даніель каже, саме вона підтримала його у рішенні захищати країну. І я дуже хочу, щоб ти все-таки своє життя склав так, як тобі хочеться. І обов'язково дзвони мені, окей? Моя батьківщина Україна, тому що я тут виріс, я ріс тут, я знання добував тут. Ну і завжди, все життя, я розумів, що кожен чоловік повинен служити в армії. Я знав, що я морально готовий захищати Україну, але фізично, мабуть, ні. І от армія мені дозволить навчитись тут, набратись навиків і фізичних, і моральних. Він все-таки повинен відслужити, віддати ту дань батьківщині, бо як би не було, він живе в цій країні і повинен захищати чисте небо, здоровий сон рідних і близьких. Тому я вважаю, що це є правильне рішення, щоб він відслужив. Серед новобранців – 11 жінок. Катерина Бутримова працювала медичною сестрою. Що хоче служити в Збройних силах України, каже, зрозуміла, коли почалися бойові дії на сході країни. Служу українському народу. Слухаю. Це, звісно ж, патріотизм, тому що ми особисто зіткнулися з ситуацією на Донбасі, тому в стороні стояти геть не вдалося. Я дуже пишаюся нею, молодець. Заздрила їй, як завжди, теж хочу. Просто ми з багатодітною, у мене багато, троє дітей, і сказали, що мене не візьмуть, тому я і заздрю. Служитимуть новобранці в Калинівській військовій частині 30-28. У зону ООС хлопці та дівчата-строковики не поїдуть. Їхнє завдання – конвоювання та охорона громадського порядку, каже заступник командира 8-го полку оперативного призначення імені Івана Богуна Віталій Соколюк. Якщо буде необхідність, це виконання карантинних заходів. Є ще указ президента і розпорядження командувача Національної гвардії, що військовослужбовці строкової служби до виконання завдань в зоні проведення операції об'єднаних сил не залучаються, а залучаються лише тільки військовослужбовці за контрактом. Але також ті військовослужбовці за контрактом, які щойно прийняли присягу, вони перших півроку не залучаються до виконання завдань. Після присяги армійців розподіляють бойові підрозділи військової частини. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, новини ЮА Вінниця. 35 із 36 конкурсів розвитку громад, які оголошувала обласна рада, цьогоріч виграли села та ОТГ Калинівського району. До кінця року на їхні рахунки має надійти близько мільйона гривень. Серед умов конкурсу – співфінансування. Для того, аби реалізувати всі проекти, громади мають знайти ще близько 10 мільйонів, розповів голова Калинівської районної ради Василь Поліщук. Гроші вони шукають серед місцевого бізнесу, частину із районного бюджету. Робоча сила – місцеві жителі. Гроші з обласного бюджету ще не надійшли. В Черепашинській сільраді виконали половину із запланованих робіт. Повністю впоралися в Заливанщині. Чому поспішають із ремонтом, Оля Гаурел дізнавалася. 10-та година перед дитячим садочком села Черепашинці від 7-ї ранку робітники постелили кількадесят метрів тротуарної плитки. Згідно умов виграного конкурсу, її тут має бути встановлено кількасот метрів. Гроші, виграні цьогоріч, на конкурсі розвитку територіальних громад ще не надійшли, але тут вже працюють. Гроші надходять пізно, починають надходити, десь вересень-жовтень, а погода, можливо, тоді й не можна вже буде класти ту плитку.
ранку. Писати проекти для того, аби отримати гроші на оновлення дитячого садочка, тут почали з 2007 року. Так і вікна замінили, і дах перекрили. Перший проект це був по облаштуванню дитячого спортивного майданчика, потім був проект по заміні 44 вікон, потім був проект по заміні даху і утеплення. А на цей рік ми подали проект, в якому теж виграли, по облаштуванню ще одного дитячого спортивного майданчика і з облаштуванню території садочка. У Черепашинській школі нині навчається 134 дитини. Без ідей, що необхідно змінити, тут не минає жодного року, розповідає її директорка Оксана Смук. Школа взагалі в нас зараз працює переважно в проєктах. Ми вимальовуємо, чи це довготривалий проєкт, чи це короткотривалий. Ось спортивний майданчик, який ви теж маєте можливість бачити, він теж це переможець 14-го конкурсу обласних проєктів розвитку територіальних громад. Задіяли кошти як проєкту, так і кошти сільської ради, громади села і нашого ТОВ «Промінь». І от ми маємо такий сучасний обладнаний фітнес-майданчик. Ми є переможцями таких конкурсів, як всеукраїнський конкурс «Плекаємо сад». Ми виграли в 2016 році. Цього року ми теж подали на номінацію, тому що садок розвивається. У нас 209 дерев. Цього року ми ще за сприяння товариства нашого нам були подарована смородина, і ми висадили 119 кущів смородини. Ось так удешевляємо і урізноманітнюємо наше шкільне меню. У Черепашинцях сьогодні мешкають 1346 людей. Так наразі виглядає село. За останніх 10 років тут полагодили і капітально відремонтували всі соціальні об'єкти. Заасфальтували 6,5 кілометрів доріг та тротуарів. Спільні справи, за словами голови Черепашинської сільської ради Наталі Черниш, об'єднують громаду. Втім, обласні конкурси, за її словами, то лише поштовх. Аби реально щось змінити, необхідне спільне фінансування усіх бюджетів. Це є бізнес-партнери, це є сама місцева влада, це є районна влада і, зрозуміло, що проєкт. Крім коштів проєктів, є співфінансування. І от мені здається, коли людина бачить, що воно робиться, вона буде зацікавлена для того, щоб навіть її вкласти. А особливо, коли це стосується таких важливих проєктів. Наш такий один із найбільших – це було водопостачання. 2007-2008 рік – це перший проєкт, і 2010-2011, де майже кожне домогосподарство брало участь у цьому проєкту. І завдяки якому ми сьогодні маємо 4 артезіанські свердловини, 18 кілометрів водогону, 3 водонапірних башти і 1 споруда з 2 гідроакумулюючими баками. А це вже дитячий садок у селі Заливанщина. Влади з Софійкою снідують молоком і з макаронами. Кажуть, у садочку у них багато справ. Лягати спати, на двір ходити, гратися. Нині дитячий садок відвідує 48 дітей із 3 сіл Заливащинської громади. Ремонтувати його також почали за гроші, виграні на одному із конкурсів територіальних громад. Наразі в селі централізоване водопостачання, заасфальтовані вулиці і не лише. У нашому селі можна жити ще й дуже гарно, тому що в кожній оселі є туалет, ванна, це в будинку. І всі принадлежності. От єдине, що нам не вистачає, це роботи. На місці роботи, так. А в нас та сама майже по всій Європі. Кілька днів тому у Заливанщині завершили стелити тротуарні доріжки та висіяли траву. Проект був на суму 650 тисяч. Просто суми зараз не можу сказати, бо ще кошти не надійшли із обласного бюджету взагалі, то має бути 24 тисячі, з районного бюджету 100 тисяч, кошти, місцеві кошти 100 тисяч і господарство 50 тисяч. А то всі роботи ми виконували власними силами, залучали громадські села, щоб здешевити ці роботи і загалом у нас виходить десь до 380 тисяч буде коштувати. Загалом у Калинівському районі громади та ОТГ подавали на конкурс сіл 36 проєктів. 35 з них виграли. Загальна сума грошей, що мають надійти, близько мільйона гривень. Та коштують ці проєкти в 10 разів більше, розповідає голова Калинівської районної ради Василь Поліщук. У цих 35 конкурсах, по 35, я питаю, що район виграв, 964 тисячі. Це не так багато, приблизно мільйон. Наших коштів буде районного бюджету біля 4 мільйонів. І ще 2 мільйони коштів – це сільських територіальних громад і партнерів. Ну, але приблизно ще на мільйонів 3 ми розраховуємо, що це послуги транспорту безкоштовно і робота наша. Приблизно це до 10 мільйонів буде по всіх цих конкурсах. Ольга Орел, Володимир Черніков, новини ЮА Вінниця. Концерт
композитора Олега Ристова відбувся у Вінницькому культурному просторі «Новий Акрополь». У творчому доробку чоловіка близько 2000 творів різної складності. У свої 60 – це його перший авторський концерт. До Вінниці чоловік приїхав 7 років тому. До цього 38 років прожив у Киргизії. Кореспонденти Суспільного побували і на генеральній репетиції, і на концерті Ристова. Які подарунки він робить своїм рідним і про що мріє, розповів нашій Івані Дзівінській. Це генеральна репетиція Олега Ристова. Тут його дружина разом із донькою Аліною. Цю композицію Аліні батько подарував на 16-річчя, нині жінці 32. І такі подарунки вона разом із сестрою Марією та мамою Геленою від батька отримують, починаючи з 90-х років. Тато, він, його музика, вона дуже щира, дуже сходить від серця і дуже торкається серця інших людей. А це молодша Ристова Марія. На татовому концерті виконує його ж композицію – італійська сюїта. Вона – випускниця Вінницького училища культури та мистецтв. Там працює її батько. Каже, під час навчального процесу поблажок від батькових колег ніколи не було. Можливо, ставлення було якби більш завищене через те, що вона донька музикантів, вона має грати особливо. Через це я можу сказати, що інколи це трохи заважало, але інколи це також підтримувало. А це за піаніно найстарший з усіх Ристових. Каже, музику почав писати у 9 років. Нині йому 60. На його рахунку близько 2000 творів. Музичні казки. Музика до музичних спектаклів. Є музика спеціально написана для дитячого виконання. От в мене є багато музики, достатньо багато для скрипки, флейти, інструментів, оркестру окремих. Я написав концерт для фортепіано з оркестром. Чоловік народився у Рівному. У 13 років переїхав до Киргизії. У місті Бишкек прожив до 51 року. У 2012-му знову повернувся до України. Тепер він живе і працює у Вінниці. І це його перший авторський концерт. Усі твори композитор пише біля фортепіано. Утім, каже, бувають винятки. Частина з написаного йому сниться. Я проснувся, всі сплять. Що робити? Як записати мелодію? Я тихенько взяв папірець, взяв олівець, записав цю мелодію і пішов далі. Цей папірець поклав на фортепіано і далі пішов спати. Вранці я прокидаюся, нічого не пам'ятаю. Так, іду, щось, якийсь папірець, якась мелодія. Цікаво. Якби я написав, нічого не пам'ятаю. Ставлю, граю. І поступово починаю щось таке згадувати. Вони не просто зовні поверхово, поверхнево, так скажемо, про музику думають і ставляться до неї, а навпаки дуже глибинно. Мені особисто тема музики дуже цікава. Я вчився грати на музичному інструменті, вчився розуміти, відчувати музику. І наше знайомство, воно переросло в такий творчий, можна сказати, симбіоз. Перший авторський концерт Ристова тривав близько 2 годин. Він грав, глядачі відповідали оплесками. Так здійснилась його мрія, каже композитор. Тепер йтиме до іншої – стати корисним у кінематографі. Івана Дзівінська, Валерій Черкашин, новини ЮА Вінниця. У Вінниці відбувся турнір з кануполу. Це ігровий вид спорту, який в Україні практикують останні 5 років, розповів Суспільному організатор турніру Олексій Ломака. У Вінниці змагання з кануполу провели вдруге. Артур Колесник із деталями. Спортивний човен, шолом, жилет та весло – індивідуальний набір гравця в кануполо. М'яч один на всіх. Завдання – влучити у ворота суперників. Змагання цього виду спорту у Вінниці проводять вдруге. Команди розділені на дорослу та юнацьку групи. Грають 2 тайми по 10 хвилин. В одному з матчів кияни з рахунком 5-4 перемагають своїх однолітків з Вінниці.
це командна гра. По-перше, це треба надіятися не тільки на себе, на те, що ти можеш що зробити, а ще повинен надіятися на те, що в тебе є ще гравці твої, які ти можеш тобі допомогти в будь-яку, тому це дуже круто. Мені знадобилося десь 2 чи 3 роки для того, щоб гарно орудувати човном і м'яч правильно тримати і кидати його. Багато разів перевертався. Дуже багато разів. На жаль, вставати не міг. Ну, хоч пробував, але, на жаль, не виходило. Для вінничанина Володимира Тринчука ця гра стала дебютною. Весело, гарно, відчуття перемоги якоїсь. Щось таке азарт. Я взагалі перший раз сиджу в човні. Олексій Ломак – головний суддя, учасник та організатор турніру. Він же капітан національної збірної з канополо. Каже, ця гра входить до програми всесвітніх ігор. В Україні її практикують останні 5 років. Зараз грають в канополо у Львівській області, в Тернопільській, в Франківській, у Вінницькій, у Київській, ще в деяких областях. Наразі наші успіхи не досить високі. Ми були 2 рази на чемпіонатах Європи, зайняли 1 раз 15, 2 раз 13 місце, це у Франції та у Німеччині. Але ми постійно покращуємо свій результат, працюємо, багато тренуємося. Загалом у турнірі взяли участь 6 команд, до складу яких входили представники Тернополя, Вінниці, Києва та Київської області. Артур Колесник, Вадим Наумчак, новини ЮА Вінниця. Таким цей день побачили кореспонденти Суспільного. Про події, які вже відбулися, розкаже вам в понеділок о 7:30 моя колега Івана Дзівінська. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам гарних вихідних та бережіть себе.